минула ця ніч на фронті, розпитаємо у Олександра Куртєва, заступника командира танкової роти 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Він з побратимами воює на Бахмутському напрямку, і зараз він з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, доброго ранку! І для початку хочу подякувати, що ви знайшли можливість до нас доєднатися. Розкажіть, яка нині ситуація на даний момент саме на ділянці Бахмута і чи змінилась інтенсивність боїв? Дякую вам. Ситуація залишається важкою. Ворог має перевагу в живій силі та вогневій. І всі свої прорахунки та невдачі він може компенсувати просто кількісно. Тобто м'ясний штурм триває? Не тільки м'ясний, касапи вчаться, вони використовують всі сили, які в них є в наявності, тобто не тільки вагнерівці, а й кадрові військові застосовуються, ВДВ, спецпризначенці. Вони застосовують все, що в них є в наявності. Це вони підтягують резерви от останніми днями, перетягують їх з інших напрямків, чи вони весь час тримають на другій лінії резерви? В них завжди є резерви. Вони ними і користуються по необхідності. Давайте поговоримо про контроль міста. Наскільки змінюється ситуація, враховуючи те, що доходить до ближніх боїв? І взагалі, як військовий, розкажіть нам, наскільки складно вести оборону саме в місті, серед будівель? Чим особлива отака війна? Міські бої – це дуже важко завжди. Особливо важко, якщо касапи мають можливість наносити артилерійські удари з трьох сторін. Міська забудова, щільні вулиці, багато поверхівки – це все ускладнює як наступ, так і оборону. Але от якщо ми говоримо про відсотковий контроль міста, якщо це можна говорити, от як ви оцінюєте, наскільки динамічно це змінюється, чи це стало контроль? Контроль міста, приблизно 50 на 50. Кілька днів тому власник ПВК «Вагнер» заявляв, що юридично окупанти взяли Бахмут, проте вже учора Пригожин заперечив сам же себе, відзначив оборону ЗСУ у місті і поскаржився на те, що у них немає впевненості у захисті на своє командування російське, на запаси боєприпасів. І про наступ вони вже і не говорять, і не сподіваються. Чи можете ви підтвердити, попри те, що ви кажете, що в них є резерви, але от слова Пригожина, що вони фактично виснажені? Я би не сприймав слова Пригожина за чисту монету, як за повну правду. Він, на мою думку, грає в якусь свою політичну гру або просто піариться та набиває собі якісь очки. Наступальні дії у ворога продовжуються. Резерви у них є. Вони застосовують всі сили і засоби, які в них є в наявності. Вони, на жаль, в них ще є. Пригожин – це Пригожин. Це одна із, так би мовити, фігур пішок в грі Путіна. Битву навколо Бахмуту вже називають найбільшою, найкривавішою з часів Другої світової війни. Але, тим не менш, українські воїни, і ви в тому числі, ви тримаєте оборону, і росіяни вже використовують активно іншу зброю. Це фейки про відступи, про взяття міста. А як це впливає на самих оборонців, якщо, звісно, я розумію, що часу на дивитися в інтернеті новини, напевно, немає і зв'язку, але все ж таки, як це впливає на наших військовослужбовців? Ви правильно замітили, більшість оборонців взагалі не читають касапські ЗМІ і мають мало можливості читати і наші. Тому, їм все одно, що там пишуть касапи. І їм все одно, що пишуть наші колаборанти в Україні. Які цілі ворожі вдається знищувати, наскільки це ослаблює ворога, наскільки вглиб на їхні позиції вдається добивати? По-перше, це піхота. Багато піхоти знищується.
знищуються мінометні розрахунки, знищуються вогневі точки артилерійські, багато збивається БПЛА. І так, як ви представник танкового підрозділу, чи доводиться вести танкові дуелі? Це вони б'ють навісом, чи вони виходять і прямою наводкою б'ють? Зараз мій танковий підрозділ, він зазвичай працює в міській забудові. В танкові бої він зараз наступає, загалом бореться з піхотою. А наскільки чекаєте західної нашої допомоги нам, саме танкової? Дуже чекаємо, звісно. Це новітня техніка з іншим, повністю іншим підходом до роботи цієї машини. І це не стара савдеповська техніка, яка просто розрахована на якихось там умовно 5-10 хвилин бою і все. Це зовсім інший підхід. Тому, звісно, чекаємо. Вже, я так розумію, всім підрозділам ознайомилися з характеристиками. А в чому перевага? Основна перевага? І що це дозволить досягти на полі бою? По-перше, техніка нова, не виснажена. Тобто її ресурс не вичерпаний. Вона буде працювати вправно, і наші танкісти зможуть не відволікати на постійний ремонт поламаних деталей. Також оптичні прилади спостереження. Це дуже сильно впливає на хід бойових дій в сучасній війні. Хто кого перший побачить, той зможе перший нанести удар. Хто перше вистрілить, той і переможе. І, наскільки я розумію, там дальність теж більша, не 2000-4000 кілометрів. Я вам дякую за те, що ви доєдналися, і дякую за вашу службу. Перемог вам і вашим побратимам. Дякую вам. Це був старший лейтенант Олександр Куртєв, заступник командира танкової роти.